протягом десятків років в першу чергу знищувалася саме система протиповітряної оборони країни. І саме там були найбільші скорочення, і фактично ті, хто руйнував армію, свідомо руйнував, координуючи ці злочинні процеси саме з Російською Федерацією, призвели до того, що у нас реальні і серйозні проблеми з забезпеченням прикриття і цього україно-російського кордону, ну і країни в цілому. Тому пріоритетним завданням саме на 2016 рік буде відновлення потенціалу нашої протиповітряної оборони і наших повітряних сил. Це стосується як і модернізації, і покупки нових літаків, так, безумовно, це буде стосуватись як модернізації, так і закупки нових протиповітряних ракетних комплексів, які надійно зможуть захистити нашу країну з повітря. Особливо ми ретельно аналізуємо ті події, які відбуваються в Сирії, потенціал російських повітряних сил, для того, щоб ми могли дати надійну відсіч у випадку їх використання проти України.